дуже багато заперечень по науковому готуванню. Я вам хочу платимо. Ні, прекрасно, прекрасно. Я не маю, до речі, приведений дещо погоджувати з певного запобігання. Я не маю безправ. Ні, я до фамілії, бачите, я не знаю фамілії, я взагалі не знаю цих рибалок. І не маю, хай собі живуть, процвітають, я за це. Ну, дивіться, наукове обґрунтування. Дуже багато було заперечень до наукового обґрунтування. Ну, вибачте, що за неповага? Наукове обґрунтування створили інститут відділення Академії наук, інститут зоології Шмульгаузена. Так спитайте тих академіків, хто винен в тому, що вони щось там не дописали. Це Національна академія наук України. Так що за недовіра до Національної академії наук? Далі. Ягорлицька теж увійде у господарську зону парку. Зразу відповідаю. Теж увійде у господарську зону парку. І там можна буде ловити креветку, можна буде ловити рибу. Можна буде ці ліміти надати рибалкам, закріпити ці кооперативи, чи як вони там називаються, і прекрасно буде існувати. Ми не проти, і Національний парк не проти добування рибних ресурсів. Для чого влада дезінформує населення, що вам все заборонить, Київ все забере? Це ж неправильно. Перетин водних шляхів теж саме. Немає ніяких заперечень по перетину.